Із 5 людей, які вчора потрапили до лікарні через аварію на Білопільському шляху, одна людина залишилася у стаціонарі, інші гоять рани вдома. У поліції за фактом аварії відкрили кримінальне провадження. Кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортних засобів». Санкція статті передбачає штраф або виправні роботи на срок до 2 років, або арешт на срок до 6 місяців, або обмеження волі на срок до 3 років з позбавленням права керування транспортними засобами. Постраждало, за даними поліції, в результаті 8 людей, які звернулися за допомогою до працівників медичних установ. Нагадаю, аварія сталася вчора. У Сумах близько 15-ї години зіткнулись 3 «Газелі», у тому числі маршрутний автобус, який віз пасажирів із Сум до Конотопа, і вантажне авто, яке перекинулось.